Днями додому з зони АТО повернулася чергова партія правоохоронців. Відпочиватимуть 10 діб, а потім із новими силами стануть до виконання службових обов'язків. Традиційно зустрічали бійців урочисто з усмішками та квітами. Найрідніші. Дуже переживали, дуже хвилювалися. Щастя не передати. Собиралися, біжали з доці, зустрічати папу. Ну, яркі впечатлення – це колектив, обстановка в колективі, дружний колектив. Каждый стоял друг за друга, спина к спине, плечом к плечу. День милиции будем проводить разом. Я вам даю 10 дней отдохнуть, набратись сил, здоровья и снова приступить до выполнения службовых обов'язків.